І разом з ними абсолютно безпрограшна тема для гумору. Я маю на увазі гумор про дітей. І, власне, в дітях що прекрасно, те, що вони завжди стають джерелом для чогось смішного. Я недавно згадував червень 2014 року. Я з своїм сином Дмитром їхав в школу, тому що нам 1 вересня треба було йти в перший клас, і ми їздили по кількох школах в Києві на співбесіди, обирали, куди б нас ото взяли на навчання. Ну і ми їдемо з Дмитром в 100-й ліцей Поділ. Ну, хто київський, той знає. Знаєте, на Подолі 100-й ліцей? Кажуть, там вся мажорня вчиться. Там діти депутатів, олігархів, бізнесменів, ну, а я зі Збаража. Куди мені інакше дитину? Мене б Збаражі не зрозуміли, якби я дитину кудись інакше віддав. Коротше кажучи, ми поки їдемо, у мене з малим нестиковка, тому що ми поки по дорозі їдемо, я хочу підготувати трохи малого до співбесіди, там, поганяти по прикладах з математики, природознавства, на логіку якісь задачки. А малий того не хоче, він хоче гратися в телефоні. Я розумію, що ми обоє мужчини, ми можемо домовитися. Я йому кажу, Дмитро, давай робимо так. Якщо ми зараз приїжджаємо в школу, і ти успішно проходиш співбесіду, і тобі кажуть, що тебе зараховано в перший клас, і я тобі обіцяю, що всю дорогу назад від школи додому я дам тобі телефон, будеш ним гратися. Будеш мати 30 хвилин щастя. Малий каже, прекрасна угода, я за. Ми приїжджаємо в ліцей, заходимо на співбесіду, там в кабінеті директор, завуч, дві вчительки, і вони давай малого ганяти по різних предметах, задачі, тести, всяке різне. Ну, малий, слава Богу, то все лузає, як насіннячко. Дитина має гарні гени, що ти скажеш? От, і, ну, пройшло хвилин десь 20, вони кажуть, все, дякую, ви вільні, можете йти, ми з малим виходимо в коридор. А ми були останні на співбесіді, тобто більше після нас ніхто не заходить. Все, я за собою двері зачиняю, розвертаюся, а мій малий стоїть тако. Я кажу, що ти хочеш, статуя? Малий каже мені, телефон? Я кажу, чекай, чекай, чоловіче, кажу, а ти чув, що після співбесіди директор сказала тобі, Дмитрику, тебе зараховано в перший клас? Малий каже, ні. Я кажу, бач, чоловіче, і я не чув. І в мене в дитини, розумієте, в очах така біжуча стрічка, мене хочуть кинути. Але як то кинути? То ж рідний тато. І поки в малого в голові відбувається каша, відкриваються двері, виходить директор, завуч, дві вчительки, мій малий розвертається до них і каже, скажіть, будь ласка, ви берете мене в перший клас? Директорка каже, Дмитрику, це поки що невідомо. Мій малий каже, чекайте, я гарно відповідав. Директорка каже, так, Дмитрику, ти дуже гарно відповідав, і ми поставили тобі високі бали, але було дуже багато діток, ми всім поставили бали, тепер ці бали потрібно порівняти, і тільки ті дітки, в яких будуть найвищі бали, будуть зараховані до першого класу. Мій малий каже, скажіть моєму татові, що ви берете мене в перший клас, мені дуже треба до вашої школи. Директорка повертається до мене і каже, Сергій Дмитрович, який ви чудовий батько. Рідко коли таке побачиш, щоб дитина так прагнула до знань. Ті двоє, які зараз з'являться на цій сцені, теж завжди прагнули до знань, тому один з них, який ні разу не вміє підтягуватись, дуже добре знає, як то робиться, а другий хоч і не закінчував кулінарний технікум, але вміє відкрити пляшку вина без штопора. Віталій Тильний і Владзіо, дует «Вар'яти». Добрий вечір! Добрий вечір! Володимир Ковтун і Віталій! Дует «Вар'яти», ми супер робі, друзі, під ваші обиски, ми починаємо, поїхали! І так, перший номер. Уявіть собі, в дівчини день народження, і хлопець прийшов до неї додому з подарунком. Оля, з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. І прийми від мене цей подарок. Шаурма? Але ж я хотіла котика. Я тебе кохаю, I love you. Я тебе кохаю, я тебе люблю. Друзі, не зупиняємося. Уявіть собі, священник приймає роботу художника. Пане отче, проходьте, дивіться, пане отче. А Господи, Господи Боже, Господи Боже. Дивіться. Царице небесна. Да. І то все
Золотими фарбами? Так. В церкві так само робити? Я тебе прошу, в церкві так само. Пішли когор пити. Добре, зроби нормально. В церкві когор. В кожному українському дворі є такий хлопець-герой. Хлопець, який робить добрі справи. І так уявіть собі, хлопець-герой зняв бабці кота з дерева. Мій котик. Ваш котик. Дякую тобі, сину. Ще пса зніме з дерева. Добре. І рибок. Добре. І успокой діда, бо той дурний все з хати викине. Добре. Віталій. Я тебе кохаю. Друзі, а зараз уявіть собі, чоловік з жінкою приїхали з рибалки. Ну що, Алька, поняла, що таке справжня рибалка? Я тим живу, то моє хобі. Тобто твоє хобі? Пити і ригати півночі ти. Поясни мені, на що ти на ту рибалку їздиш? Ти не можеш вдома нормально сісти, випити, не можеш? Ти на мене вдома кричиш. А я і там кричала. Бо що то за рибалка така? Одні матюки. А чого ти матюкалася? А ви на що мене з кумом в воду кинули, га? Та думаємо, так кричить, кинули в воду, щоб рибу сполохати. Так, морду закрий. Ти розумієш, що я через ту рибалку вся точно така, як ти. Смержу димом і рибою. Ти ще випий 300 грам, вдягни мої носки і буде повний комплект. Ти мені скажи, на що ви з кумом через той костер пригали, а? То традиція. А чо без трусів? То депіляція. Ти мені краще скажи, хто придумав з кумом жатися на руки, і хто виграє, веде мене в палатку, а? Кум придумав. А ти не міг йому піддатися? Не міг. Ні? Останній раз я з тобою кудись їздила. Позор! А позор, що ти зі мною на рибалку поїхала. Кум без нікого, а я зі мною жінка поїхала. А ясно. Нащо кумові на рибалці жінка, якщо є курва, ні? Ти коли без мене їздиш, ти так само робиш? Ні, такого не роблю. Робиш? Не роблю. Не? Та чесно не роблю. Чесно? Та що ти дивишся на мене? А ну поклянись мені. Я клянуся тобі. Та я Олька, та я клянуся смертю матері, Олька. Алло. Що? Придурок, ти смертю чиєї матері поклявся, а? Я тобі не знаю, що я тобі не робив! Віталій Тилі і Лаціо, двоє варіати!